9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго. На Донбасі минулої доби бойовики 17 разів обстріляли опорні пункти об'єднаних сил. Били з мінометів 120-го та 82-го калібру. Зокрема, біля Пісків, Опитного і Травневого. З гранатометів та стрілецької зброї противник накривав вогнем позиції наших захисників біля Водяного та Світлодарська. В українському війську без втрат. Нідерланди проведуть додаткове розслідування у справі про збиття Боїнга на Донбасі. Хочуть з'ясувати, чому Україна не закрила свій повітряний простір із початком бойових дій на Сході. Нагадаю, міжнародна група слідчих встановила, що поцілили пасажирський лайнер MH17 російські військові. Трагедія сталася улітку 2014-го. Окупанти збили літак малазійських авіаліній. Загинуло 298 людей. Судно, чотирма підозрюваними, серед яких і троє росіян та один українець-колаборант, розпочнеться у березні наступного року. Олег Сенцов дав свідчення моніторинговій місії ООН із прав людини про ув'язнення в Криму та в російській колонії. У прес-службі місії розповіли, ця інформація допоможе дослідити ситуацію щодо порушення прав людини на окупованому півострові та в Росії. Дані використають у публічних доповідях, щоб притягти до відповідальності винуватців. Правозахисники ООН планують поспілкуватися з усіма російськими бранцями, які повернулися до України 7 вересня. Тоді були звільнені 24 моряки і 11 політв'язнів. У справі про ДТП, в якому загинуло двоє очільників поліції Миколаївщини, відкрито кримінальне провадження. Аварія трапилася напередодні на трасі Херсон-Миколаїв. Одну автівку зім'яло вщент, водій іншої вижив, але зараз у тяжкому стані. Докладніше розкаже Марина Михайловська. Зім'ята автівка, розкидані по землі особисті речі, шоколадка, бутерброд. Зранку двоє поліцейських виїхали з Херсону до Миколаєва на роботу. Втім, до місця призначення доїхати не судилося. Автомагістраль Херсон-Миколаїв, 8 ранку. Тойота поверталася до Миколаєва. Раптово автівка зіткнулася з позашляховиком «Лексус». Ударною хвилею машини викинуло на узбіччя. Працівники поліції загинули на місці. За життя водія позашляховика борються медики. Чоловікові вже зробили операцію. За даними з відкритих джерел, водій «Лексуса» або не впорався з кермуванням під час обгону, або заснув за кермом. Перелом кісток тазу дуже часто супроводжується жировою емболією, котра може нашкодити хворому в наступні доби. Та геморагічний шок, до якого призвела кровотеча до 2 літрів внутрішня при переломі кісток тазу, теж потребує коригування в умовах палати інтенсивної терапії реанімаційного відділення. Поліцейське авто перетворилося на купу брухту. Поліцейські – однолітки. Їм було по 39. Сергій Сидоренко працював заступником начальника ГУ НПО Миколаївській області. Він був за кермом. А Володимир Ілічко очолював управління протидії наркозлочинності. У нього залишилися дружина і 13-річний син. Полковник поліції Сидоренко Сергій Олександрович пропрацював в карному розшуку на багатьох посадах. Потім він очолив Новокаховський відділ поліції. Звідти йому запропонували керівну посаду в головному управлінні національної поліції Миколаївської області. Підполковник поліції Ілічко Володимир Миколайович багато років пропрацював в слідчому управлінні. З головного управління національної поліції Херсонської області був переведений до головного управління національної поліції Миколаївської області. Причина аварії встановить слідство. Наразі відкрито кримінальне провадження про порушення правил дорожнього руху. Поліція розшукує свідків аварії. Хто винен у зіткненні, поки що не з'ясовано. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. В Одесі затримали правоохоронців, які знущалися над підозрюваними. Відео з камер спостереження оприлюднила прокуратура. На кадрах видно, як у пункті поліції двоє працівників ногами та кийками б'ють чоловіків. Це сталося у травні. Копи тоді були на нічному пішому патрулюванні біля залізничного вокзалу. Побачивши на вулиці двох нетверезих перехожих, зупинили їх і звинуватили в крадіжці золотого ланцюжка. Ті зізнаватися відмовилися, тож правоохоронці вирішили застосувати силу. Отримали інформацію, зібравши всі докази, повідомили про підозру двом цим поліцейським. Звичайно, будемо звертатися з їх відстороненням, також звертатися з клопотанням про тримання під вартою. У Рівному медик на підпитку приймав пацієнтів. Відео виклали в мережу батьки хлопчика, якого привезли туди на швидкий. Як коментують цей випадок у медзакладі, дивіться далі. Дитині робити знімок, я не маю права.
В нього голова пече. Опромінювати лишній раз дитину я не маю права. То що нам робити? Це відео в рентген-кабінеті лікарні на телефон зняла мама хлопчика із забоєм голови. Жінка вмовляє медпрацівника зробити рентген синові. Той поводиться неадекватно. Жінка запідозрила, медик на підпитку. Він вийшов з цього з коптерки, він був п'яний. Там, де в кабінет, там були сигарети, розкид пачки, після цієї бумажки. Він йшов з крісла, спотикався. У мене боліла голова, а лікар сказав робити ногу. До лікарні Марію з сином доправила швидка із села Ситне. У школі, розповідає мама, Максим вдарився головою. Лікарі запідозрили струс мозку і відразу відправили на рентген. Мали зробити два знімки, а натомість просвітили ледь не з ніг до голови. І все, він третій раз збирався ложити дитину вже на стіл. Вже то він робив настоячи, а то він вже на стіл збирався ложити, знову просвічувати голову дитині. Рентген семирічному Максимові робив лаборант-рентгенолог із багаторічним стажем. Колеги кажуть, на той момент у медика вже закінчився робочий день. Викликали з дому, він приїхав сам велосипедом, бо живе він за кілометрів-два звідси. Він нічого не святкував, він зустрів якогось старого друга ніби. А після роботи не пообідав, десь може випив 100 грам. А скільки треба зараз? Рентгенолога на роботі немає. Телефоном він повідомив, що шкодує про інцидент. Після робочого дня, так, трошки випив, але викликали на роботу, і я пішов на роботу. Я хочу зустрітися з ними і перепросити їх. Вибачте. Керівництво лікарні про цей випадок довідалося лише із соцмереж. Обіцяють порушника покарати, як саме, поки що не вирішили. Кажуть, за 25 років роботи нарікань на нього не було. Це хороший працівник наш. Чому так сталося, я пояснити вам на даний момент не можу. Ведеться розслідування наше службове. Марія Ткачук хоче, щоб медик відповів за свої дії, проте до поліції не зверталася. Тим часом лікарі дообстежили Максима і дали висновок – струсу мозку в дитини не було. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. 17-річний Василь Вовчок 3 роки поспіль бореться з важкою недугою – гострим лімфобластним лейкозом. Одного разу хлопець уже переміг хворобу, але стався рецидив. Тепер єдиний шанс – термінова трансплантація кісткового мозку за кордоном. Гроші на саму операцію може виділити держава, проте родина мусить знайти 25 тисяч євро на донора. Така сума для сім'ї захмарна, тож батьки просять усіх небайдужих допомогти врятувати сина. Василь виріс у мальовничому селі на Закарпатті. Хлопчик закінчив 9 класів школи та вступив до коледжу. Я поступив на туристичне відділення, так як я вважав, що в Закарпатті туристичне відділення буде дуже актуальним. На другому курсі у мене виявили цей страшний діагноз. Симптоми спіткали раптово. У мене лімфоузли по всьому тілу дуже розширилися. Шия стала широкою. А до того ще, що я не звернув увагу, була дуже велика слабкість. Не можна ні вийти ні на вулицю, ні побачити з людьми. Це дуже важко. І іноді таке відчуття, як дикавієш. Гострий лімфобластний лейкоз – група високого ризику. Для родини це стало болючим ударом. Утім, за 2 роки хіміотерапії хлопцю вдалося перемогти хворобу. Але побути вдома він зміг недовго. Стався рецидив. Лікарі кажуть, вилікувати його лише хіміотерапією неможливо. Після отримання ремісії обов'язково має бути виконана трансплантація костного мозку від сумісного донора. У Васі сумісного сімейного донора – нет. То есть ни сестричка, ни родители ему не подходят. У нас есть где-то так 3,5-4 месяца. Иначе, к сожалению, шансов вылечиться он не имеет никаких. Родина змушена шукати донора у європейському реєстрі. Прийняти Васю згодилася клініка в Іспанії. Держава може виділити гроші на лікування, але донора родина має оплатити самостійно. Треба зібрати 25 тисяч євро. Як знали про наш діагноз, наші родичі, знайомі підключилися, хотіли допомогти, але ми не в силах цю суму ніяк зібрати. А тим часом Василь знайшов нове захоплення – автомобілі. Тож тепер щодня, сидячи в палаті, дивиться відео, детально вивчає механізми та будує плани на майбутнє. Можливо, вже навіть не буду поступати на туристичні, можливо, просто піду по автомобілях, на автомеханіки, або щось таке. Це плани і мрії на майбутнє. Ну, сама головна мрія на даний момент – це вилікуватися. Катерина Сривкова, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер».
Подарувати Василеві шанс на життя може кожен. Усі необхідні реквізити просто зараз на ваших екранах. Також їх можна знайти і на сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Європейський парламент обговорить ситуацію в Україні. Про це йдеться у розкладі, оприлюдненому на сайті Європарламенту, повідомляє Радіо Свобода. Дебати відбудуться на засіданні в Брюсселі в другій половині дня. Нагадаю, у липні євродепутати підтримали резолюцію, в якій закликали Росію звільнити українських політв'язнів. Крім того, засудили порушення прав людей, зокрема, в анексованому Криму. До розподілу мігрантів мають долучитися більше країн Євросоюзу. Вирішили найвпливовіші держави-члени ЄС і зробили спробу розширити коло союзників. Це питання напередодні обговорювали міністри внутрішніх справ. Про що йдеться, пояснить Олена Абрамович. Міграція і безпека – два взаємопов'язані та найважливіші питання в ЄС за останні 5 років. І цього разу політики обговорюють формулу розподілу мігрантів, яку раніше затвердили Франція, Німеччина, Італія та Мальта. Який би човен не досяг берегів Італії чи Мальти, інші країни готові прийняти біженців. Йдеться про порятунок людей від затоплення. З одного боку, та скрупульозну боротьбу з людською контрабандою з іншого. Це відповідає європейським цінностям, і саме тому ми впевнені, що багато країн підтримують це рішення. Четвірка назвала це першим механізмом з розподілу, який затвердили аж на півроку. Та от Греція, Болгарія та Кіпр нарікають, що їх залишили поза увагою. Адже до них теж пливуть на човнах з Африки. Не в захваті від формули й австрійці. Думаю, в ЄС є багато голосів критики. Я завжди прагнув реалістичного рішення. Тому вважаю, що в цьому випадку нам треба дивитися на проблему в цілому. Центральний середземноморський маршрут – це лише маленька частина. Лише 8% людей прибувають сюди через нього. Тим часом французи влаштували парламентські дебати довкола мігрантських квот. Лідер праворадикалів Марін Ле Пен заявила, мігранти грабують державну скарбницю. Окрім шахрайства, існує надзвичайно вигідна правова система для тих, чиє єдине зусилля було – лише стати ногою на французьку землю. Тоді як французи, які сплачують податки, залишаються в злиднях. Французький прем'єр закликає допомогти мігрантам і водночас визнає – ресурсів на це обмаль. Французька система надання притулку зараз настільки навантажена, ніби ми переживаємо наслідки кризи 2015-2016 років. Статистика чітка і беззаперечна. У 2018 році у Франції зареєстрували рекордні 123 тисячі запитів на притулок, тобто на 22% більше, ніж попереднього року. Якими б складними не були перемовини і в Парижі, і в Брюсселі, розуміють. Проблема міграції залишатиметься головною в Євросоюзі ще через те, що нові хвилі переселенців – може спричинити глобальне потепління. Тому і далі в пошуку системного рішення. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Парламент Італії схвалив скорочення кількості депутатів з 945 до 600 осіб. Конституційні зміни передбачають зменшення числа посадовців і нижньої, і верхньої палат. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте заявив, що це історичний день для країни, бо реформа, мовляв, оптимізує витрати та зробить роботу парламенту ефективнішою. Прив'язали до автівки і волочили вулицями. У мексиканському місті Санта-Рита люди увірвалися до будівлі муніципалітету і виштовхали звідти мера Хорхе Ескандона. Далі причепили його мотузкою до пікапу і протягли кілька кварталів, доки їх не зупинила поліція. Приводом для конфлікту стало невдоволення громадян роботою посадовця. Він обіцяв спорудити дорогу, але так цього й не зробив. Внаслідок інциденту мер зазнав незначних травм. Екоактивісти озеленили територію перед британським парламентом. Принесли під двері будівлі понад 800 дерев у горщиках. У такий спосіб вони вимагають від уряду вжити заходів проти глобального потепління. На думку охоронців довкілля, зарадити цій проблемі можна, зокрема, висадивши мільярд дерев по всьому світу. Захід провели в рамках двотижневого марафону мітингів на захист клімату. В інших містах Британії екологи перекривають дороги та блокують роботу громадського транспорту. Очевидно, протести – це не найкращий метод. Ніхто не хоче потрапити за грати. Однак це єдиний шлях, щоб влада та суспільство почули наші вимоги.
А в Києві почалося останнє цього року флористичне свято – виставка «Хризантем». На співочому полі представили 10 яскравих композицій ландшафтних дизайнерів, що відтворюють силуети зоряного неба. Милуватися ними можна і вдень, і навіть після заходу сонця. Кожна хризантема, вона ніби небесна зірочка. А наші білі хризантеми, вони символізують зорі Чумацького шляху, Млечного Путі. Над створенням величезних квіткових композицій понад 2 тижні працювали близько сотні дизайнерів, флористів та садівників. До 2 мільйонів гривень було витрачено саме на створення композицій, на закупівлю як інертних матеріалів, так і на закупівлю квітів. Але ці всі кошти були не бюджетні, це були кошти господарські і кошти з попередніх виставок. Ми кожну виставку вкладаємо в наступну. 25 тисяч хризантем усіх можливих кольорів та відтінків вимальовують силуети 10 небесних візерунків. Пегас, фенікс, гончі пси, стрілець. Кожен район створив своє власне квіткове сузір'я. Колорит весь цього парку, він надзвичайно така велика галактика. Квітка схожа на зірку, вона сама зоряна. Кожен кущик в собі ніби ціле сузір'я несе. І тому, звісно, коли сюди потрапляєш, то кожна композиція кожного району, вона ніби ціла галактика. Хризантеми – одні з найстійкіших квітів. Цим композиціям навіть сніг не страшний. Зоряна квітка витримує до мінус 5-7 градусів морозу. Тож різнобарвна палітра та вишуканий аромат хризантем ще довго створюватимуть неповторну атмосферу осіннього свята. Дуже подобається, дуже емоційно, дуже тепло, зігріває. І як психологічні ліки, дійсно, реабілітація свого роду, так якось, знаєте, дуже гріє. Я ж кажу, осінь, але як по весняному себе відчуваєш. Після заходу сонця композиції набувають нових принад. Кожне квіткове сузір'я підсвічується і мерехтить у темряві різнобарвними вогниками та світловими хвилями. І тоді співоче поле і справді нагадує зоряне небо. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Пінгвіна-подорожувальника врятували австралійські зоологи. Відчайдух подолав 2500 кілометрів, уплав через Тасманове море і так дістався з Нової Зеландії до Австралії. Знесиленого птаха підібрали рятувальники і доправили до зоопарку Мельбурна, де виходжували все літо. Згодом смілиця відпустили на волю на острові Філіпа, щоб він потрапив додому. Навіщо пінгвін подався аж у таку затяжну мандрівку, залишається загадкою. Як розвиватимуться події, дивіться вже в випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.